Новорічні різдвяні дні зазвичай гарячі для медиків Миколаївщини. Десятки викликів по допомогу. Чемні і стримані до свят миколаївці у підтриманні святкового настрою дозволяють зайвого. Наша знімальна група, наші спеціальні кореспонденти взяли участь у чергуванні бригади швидкої медичної допомоги. Власне, про те, що вони побачили і почули під час цього чергування, далі у спецрепортажі нашого випуску. Лікарі швидкої допомоги продовжують рятувати городян від наслідків новорічно-різдвяних свят. За 12 годин чергування близько 200 викликів. Медики відзначають, люди бережуть себе під свята, а опісля потерпають від надмірностей та й хронічні хвороби даються в знаки. Кількість викликів заметно увеличилось. Я думаю, це зв'язано з ростом вірусних інфекцій і з ростом обострення хронічних заболівань, буває таке. Ну а зараз, після праздничної, ще й з обострення желудочно-кишечних заболівань, це зв'язано з перееданням, може бути, десь з возлиянням чересчур. Екстрений виклик. У чоловіка висока температура, головний біль – блювота. На рахунку – кожна хвилина. У кареті швидкої – фельдшер, санітар та водій. Боротьба за життя хворого починається ще в дорозі, адже швидко доїхати до пацієнта іноді проблематично. Водії не поспішають поступатись швидкій дорогою. Увеличилось кількість викликів, кількість машин на дорозі. Дорожня ситуація дуже не змінилася. Кількість машин зросло, звісно, відсюди і некоторые пробочки, которые, к сожалению, начинают у нас появляться. Ну и сами дороги оставляют желать лучшего. Качество, конечно. За нормативами, карета швидкої має дістатись на адресу за 10 хвилин. Ми вкладаємось у 13. Молодий чоловік – учасник АТО. Місяць тому лікував двосторонній отит. Цього разу хворобу намагався подолати самотужки. В течение двух дней высокая температура до 39, сильная головная боль и неоднократная рвота. Поэтому у больного может быть подозрение на менингит. Забираем в больницу. Доставляємо хворого в інфекційне відділення. Там не приймають. Має оглянути отоларинголог. Веземо в іншу лікарню. Визвали скорую. Скорая приїхала дуже швидко. Врач дуже хороший. Швидко оказав допомогу. Хорошо послушав і давлення, і температуру, і в общем, все места посмотрел, то есть, ну, оказал хорошую квалифицированную помощь. Хоча, зауважує сам фельдшер, пацієнти в основному вважають лікарів бездушними циніками. Це судження помилкове, але щоб в критичній ситуації прийняти вірне рішення, медики дійсно безжально гасять емоції. Хоча в душі це все переживається, дуже тяжело, відкладається кожен больний практично на серце. Для бригади лікарів швидкої кожен виклик як гусарська рулетка. Ніколи не знають, хто чи що чекає на них в квартирі. Вадим Дмитрієв на швидкій працює 25 років. Згадує, за цей час бувало всяке. Прийшли на визов, бабусі було плохо, ну, зняли кардіограмку, робили укол. Ну, я слышал возню какую-то сзади, ну, не обратил внимания. Уже после того, как мы вышли с вызова, спустились 2-3 этажа, мне медсестричка сказала, что ее сын стоял сзади с пистолетом мне в затылок. І ніякої захищеності. Кожна зміна – ризик для здоров'я та життя, а зарплатня – мізерна. Втім, поговорити за життя не вдається. Знову виклик. У квартирі безлад та антисанітарія. На дивані лежить чоловік. Його мати розповідає, влітку під дією курильної суміші спайсу син стрибнув з вікна 4-го поверху. Горе каскадера лікарів рятували, але післяопераційна рана й досі гноїться. Бо чоловік підсів на зеленого змія і на перев'язки ходить рідко. Сім'я вдень вже викликала швидку, але від госпіталізації відмовились. Цього разу таки їдуть до лікарні. Якщо взяти статистику визовів із практики, що 20-30% – це дійсно визова скорої допомоги, а остальное – це поліклінічні, де люди просто не хочуть йти в поліклініку. Тому що туди підеш, потрібно відсидіти черга, пройти кучу обслідувань і отримати, як говориться, рецепт, де треба йти купити лікарство за свої гроші. Приблизно ще 10% викликів, зазначають лікарі, фальшиві. Приблизно на 10 викликів бригади швидкої допомоги один фальшивий. А в цей час медики могли б врятувати чиєсь життя.
Наступний виїзд у бригади вже за декілька хвилин, тож часу на чашку гарячої кави не залишається. Але лікарі не жаліються. Для них клятва Гіппократа набагато важливіша, ніж кодекс про працю. І ніякого цинізму, лише професіоналізм, людяність та терпіння. Наталія Ічкалова, Ігор Дорошенко для щотижневика. Крапки над «і».